руках оживає глина. Олег Храпан – гончар. Свою майстерню він облаштував прямісінько у одній із веж Кам'янець-Подільської фортеці. Тут працює сам та проводить майстер-класи для дітей і дорослих. Олег розповідає, завжди цікавився історією, а коли захопився історичною реконструкцією, вирішив, що хоче відроджувати давнє ремесло. Так і взявся за гончарство. Дуже багато часу і терпіння треба. А коли ще не маєш дуже багато питань... Головне навчитися, правильно? Головне не здатися по дорозі. Гончарну справу Олег спочатку опановував самотужки. Розпочинав із простеньких глиняних сувенірів, які робив разом із дружиною. Потім навчався у одного із тернопільських майстрів. Каже, про те, що творитиме у фортеці, навіть і не мріяв. А тепер без цієї справи не уявляє свого життя. На днях стою роблю і думаю, ну колись то саме робив і не виходило. Зараз роблю то саме так само і все добре. І в печі не лопне, і висушиться гарно. Виробництво горщиків відбувається у кілька етапів. Глину розмочують, збивають до консистенції сметани, проціджують, сушать, а далі вимішують як тісто. Тоді можна братись до роботи. Майбутній посуд шліфують та вигладжують. Далі – випікання. Одна глазурь, знову піч, потім зелена і знову піч. Якщо не дотриматись технології, горщики потріскаються і вся робота нанівець. Про глину, каже майстер, треба не розповідати. Краще таку роботу спробувати власноруч. І пальчик в центру. Тож він залюбки навчає цьому мистецтву усіх охочих, а уже готові вироби, створені разом зі своїми гостями, потім надсилає їм поштою на згадку.